Благословен Бог наш, зложданный и после часа на веки веки. Отче наш, Иисусе на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі та на землі. Хай буде воля Твоя на небі та на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, ми прощаємо на ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє. І дійсно, сьогоднішній день для нашого суспільства, для нашої держави є найтяжчими. Найтяжчими за всі 23 роки. Серце щемиться, але ми усвідомлюємо і розуміємо, що це жертва на сході, а за кожного тут присутнього, що ми маємо спокій, мир на своїй головою.